Завжди до нас приходять, у нас самі кращі люди. Заходьте, батюшко, заходьте! Тільки пес наш загорчить, свиня зарохоче, так і думають усі, що то ви, пан Огорь. А зайця, не сидіть, прошу вас, лупіть собі яйця. Але ми ж і там будемо просити, що просимо, шановне панство, до нашої хати відвідати наших козацьких страв. Ви не думаєте, що ми босі той бідні? У нас там є ковбаси, кільце, вінце і ковбаси, кільце. Хороша штука. Шурка, треба покатати в камеру, щоб мав дружку так не покидає. Ну, покажи. Боже, Валяри, не кидай, не кидай. Нас не слава, самі козаки зловили. Це на уху оставили. До рибу заніч з'їв і рибу. Та ні, то ми вас курицею вгостимо. Це ви як той? Ну, але щоб ми подумали, щоб ви свої печенки краяли, то у нас... Дозвольте від святої землиці низько вам вклонитися і цю білу поляницю з мокринської ярої пшениці вам вручити і в курінь запросити. Шановне панство, запрошуємо! А я тую бараболю по столу качаю, на полиці паляниці я до них моргаю. А я все дивлюся, де моя Маруся. Це письмелю все добре, можна його, понімаєте, спробувати. Це спеціально українське, національне. Можете метку попробувати, можете гостити тут, в'яли, на все є в нас, все. А це що? А це у нас козаки приймають тут якраз, хлопці у козаки. Так, так. Ікона є, Тарас є. Боже, хто хоче записати? Мартина дружина була як коли. Найомки! Ні, там що таке? Там звичайно, голови не було, три. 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 Три.
Ще раз. Ще раз проведи. А потім ще два рази. Всередині. Там мене звук задись? Там приклад, я не знаю. Ні, ти нас. О, не то похід. Я бачу, стрілочки кардинки. Все, все є. А шаблі де ваші? А ось ми збирати. А завтра шаблі не візьми. Козацький одяг. Ось одяг, одяг. Дякую. Дякую. Дальше. Так, їжа козацька. Дівчатам, куренів, козаків, то ж не бували. А де ж буде покоління, брати? Це сучасні козаки, що ви хочете? Та хоч не цього, не кривіться. Пожалуйста, дітки, де нас посоро впущити? Дівчата, ну заспівайте! Треба понякому запрошувати гостей до куреня. А чий це курінь? Thank you.
Дайте хатьотку сфотографірую, хай це бере, що я спіхаю. Бога співає. Ой, на, ой, на, ой, кайжинці жду. Ой, на, ой, на, ой, кайжинці жду. А по підгорою я равновиною козаки йду. Настоящий курінь. Листя желе всіх,
Ну, куди? Ми вдруге на цьому святому місці хочемо привітати вас цією знаменною історичною подією, яка принесла нам волю і надію на щастя і на незалежне життя. У кожного народу своя доля, своє життя, своя історія. Ми повинні зберегти усе, інакше ляжемо в землю, не залишимо після себе нічого. Минув уже рік після того часу, як в день проголошення незалежності української держави ви вибрали мене своїм атаманом.
Багато різних змін пройшло за цей рік. Було в нас і добро, була і біда, але ми, розуміючи це все, робили все для того, щоб будувати нашу самостійну незалежну державу. Будувати, щоб вийти із того рабства, якого ми були на протязі століть, яке розпочалося ще з 1686 року, коли Москва насильно по-зрадницькому приєднала нашу українську православну церкву під своє підпорядкування. І з тих пір Україна знаходиться в ярмі Московської імперії. Але настав той час, що пробудилися наші серця, наш розум. І ми всім народом, допомозі всіх, здобули таки свою незалежність. І в нас є держава. У нас є основне в державі. Хоча ми і слабі економічно, хоча наш народ дійшов до зубожіння за межу бідності, але в нас є основний атрибут державності. Є основний атрибут, і в тому числі наша національна українська армія, яка сторожить, яка стоїть на сторожі нашого добробуту, наших кордонів. Зараз відроджується і наше українське козацтво, яке буде великим помічником для Збройних сил української держави, які стануть допомагати на митницях, на кордоні, щоб з України не вивозилося те, що потрібне для нашого народу. Пройшов цілий рік. І так, як по козацькому звичаю, кожного року ми вибираємо нових своїх отаманів. Я вже постарів, я служив цей рік вірою і правдою українській державі, українському народу. Я дякую вам за ту доброту, яку вибрати сьогодні нового отамана, який загартований в боях і поведе вас туди, куди треба ввести, щоб зберегти нашу єдність, силу і міцність і добробут нашого народу. Я думаю, що ви підтримаєте. Є пропозиція Бориса, брат отамано. Я також, шановне козацтво, я вже наголошував, що старий збере своє. Вами повинні командувати, Вероне! Козаки, передаючи оцю булаву отамана, я хочу ще раз звернутись до вас. Запам'ятаймо, що ми є українці, що ми є народ України, що ми повинні любити свою землю, повинні любити свої звичаї і нікому не віддати те все святе, яке довгий час виборювалося нашими предками. Я надіюся, що ви зробите все на своїх теренах, що в нас усе на нашій землі буде наше. Буде й наша українська православна церква, яка буде підкоратись не Москві, а Києву, так як всіх цивілізованих націях. Я надіюся, що ви зробите все. Знаходиться на нашій українській землі, буде наше. Я надіюся на те, що серед нас не буде яничар,
не буде без спадщинків, що ми будемо пам'ятати, що скормила нас українська мати і скормила українським молоком. І для цього, щоб досягти, щоб у нас була сильна держава, квітуча, нам потрібна єдність. І просимо всі Бога, щоб дав нам Бог розуму, витримки, щоб ми породились і думали, і була тільки одна дума. І ми зародились однією ідеєю побудови самостійної, незалежної, квітучої української держави. Спасибі вам за довір'я, шановні козаки. Шановне панство, шановне товариство, шановні козаки, дякую за довіру, за честь, яку ви виявили. Дай Боже щастя нашій Україні, славним козакам, славному нашому козацтву, за честь і слава нашої незалежної Україні. Слава нашій Україні, слава нашому козацтву. А тепер по старих традиції. Новий вибраний отаман ваш повинен дати перед вами святу клятву. Дати перед вами клятву і перед своїм народом, перед своєю державою. Я, Борис Миронець, Божого року 1993 місяця серпня, дня 22-го, одержавши булаву, урочисто клянусь перед вами, шановне наше товариство, перед святою українською землею, политою кров'ю наших. То нехай мене покарає острий закон української держави і спаде зневага українського народу. Честь і слава Україні! Слава козакам! Слава! Слава! Шановне товариство, дякую, дякую. Юй! Віталій! Що ж ти попав? Дуже в'яз підвів. Дякую, дякую, ще раз дякую. Слава Україні, слава козакам! Слава! Шановне панство, шановне товариство, наші козацькі могили є перед вами. Наша Україна зазнала великих знущань від всіх, від московитів, від турків, від ляхів. І Господь не знає ще нічого. Нас все життя мандрували, спаплюжували. Козаки, здобуваючи незалежність своєю мужністю, своєю честю, полягли на козацьких могилах. Прошу вас, шановне товариство, положити зараз квіти, положити гірлянди на козацьких могилах. Прошу вас всі на козацькі могили. Далі! Thank you.
камеру Леніна показати? На камеру Леніна показати, да? Чим піжуємо? Гарні! Мабуть, оженюся! Витримаєш, а як? А щоб тобі старате, що? Та все ж погоріло! Як же мені примацьке є, життя надоїло! Ще раз дякуємо наших сусідів кормічан, нехай не забувають нас, коли будуть чай пити, щоб запрошували нас до гості в себе і так же зустрічали, як ми них. Увага! Дорогі товариші, ви знаєте, що наші спортсмени мають великі успіхи не тільки на чемпіонатах області, України, а й на чемпіонаті Європи. А зараз ми хочемо показати нашу спортивну майстерність, прийоми, которими обладають ці спортсмени. Можете звернути увагу на фізичну підготовку, на акробатичну підготовку. Тобто ці спортсмени повинні всесторонньо бути розвинені. І так зараз елементи розминки. Так, а что ты?
Доки змагаються ще вершники, вони ще не закінчили своїх змагань, просимо вас переглянути показові виступи із східного виду боротьби ушу. Спортсменів з виду боротьби ушу просимо на цілим. Хлопці, з нас не горіть. Що ви туди все дивитеся, туди? Я розумію коні, битви, мордобой, але перш за все музика повинна бути. Шановні друзі, хочеться заграти вам пісеньку. Слова написала одна наша поетеса із Сосновки. Людмила, як? Литвинчук Людмила написала слова. І наш самодіяльний композитор Іван Яремкевич зробив музику. Ми зробили обробку і вийшла в нас пісня. Але перед тим, як ми заграємо, ми хочемо побачити вашу активність. Так просто-напросто трошки похлопать. Підтримать нас, підтримать коней, підтримать козаків. Хоу! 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 А тепер слухаємо музичку! Стараємося, аби так рідко-рідко хлопаєте. Давайте попробуємо, потренуємося. Секунду, ми ще одну пісню заграємо тоді. Пісня називається «У Горпини імені».
Якщо ми будемо продовжувати далі, то ваші оплески будуть ще крепші. А зараз самому старшому козаку слово. Вручається баран. Оплески. Але баран круторогий збився десь з дороги. Він не там знаходиться між куренями, а може вже й шашлика з нього роблять. За друге місце вручається приз для куреня Городищенської сільської ради. Порося! Просимо представника Городищенської сільської ради. Представник Городищенської сільської ради. Приз взяти. Ну, я думаю, що вони підійдуть
Від поросяти ніхто не відмовиться. За друге місце також вручається Куреню Кам'янської сільської ради електрошашличниця. Представник Кам'янки є. Вручається шашличниця. Оплески для переможця. Для одержання приза викликається представник Бистрицького куреня. Є Бистричі? Їм вручається півень! Достаньте півень! А там ще ж один вишивай! Одного, одного! Пропонуються веселі розваги, змагання на бочках, боротьба на бумі, атракціони. В атракціонах ви можете виграти цікаві і цінні призи. Атракціони платні, є катання на конях, 100 карбованців, інші змагання в тиру на цінні призи, 300 карбованців. Ну і інші атракціони. І біля головного намету буде проходити естафета. Теж дуже цікаво. Це змагання з естафетою в 3 етапи. Перший етап – це перебігання через коливну колоду, через воду, потім плавання на каное і штурм фортеці. Бажаючих взяти участь у наших атракціонах, просимо підійти на місця.